На території соцміста охоронні дошки встановили на будівлях, розташованих обабіч проспекту Соборного від площі Запорізької до вулиці Верхньої. Зокрема, будинок «Вежа», однакові будинки за адресою проїзд Дружби 11, концертний зал імені Глінки, зведені у 30-х-50-х роках минулого століття. Місцеві жителі, з якими поспілкувалося Суспільне, вважають проблемою стан архітектурних споруд того часу. К сожалению, сейчас они приходят в негодность, никто. На жаль, вони зараз занепадають, обсипаються фасади, і ніхто їх не ремонтує. Всередині комунікації погані, підвали гнилі. А ще шкода, що не повертають будівлям первісного вигляду. Навпаки, на чудових капітеліях та еркерах хтось навісив балкон, хтось рекламний щит, вікна, хто знає які. Тобто порушена єдина цілісність. Надо ремонтувати. Я ж кажу. Нікому. Самі двері поставили, бо тут як футбол був, туалет в під'їздах був. А як поставили самі двері, то закривається, то вже, ну і поліція ходить, звісно. Ми повинні обслуговувати. Ми повинні обслуговувати свої будинки, стежити за їхнім станом, але ми звикли, що хтось замість нас повинен все це робити. На охоронних дошках її назва, номер та інформація про те, що пам'ятку захищає закон. Собівартість кожної – 450 гривень, каже начальник відділу охорони культурної спадщини Запорізької міської ради Ігор Кисліцин. Всього в цьому році виготовлено 90 дошок охоронних на пам'ятки архітектури, пам'ятки містобудування, на пам'ятки архітектури та містобудування. Є такі випадки, коли вид вказаний саме таким чином, таким дуплетом. На пам'ятки археології у нас є дошки, на пам'ятки історії та на пам'ятки монументального мистецтва. У Старому Олександрівську як пам'ятку архітектури та містобудування позначили прибуткові будинки купців Мінаєва та Лещинського, а також готель «Театральний». Раніше 16 історичних будівель у цій частині Запоріжжя були марковані інформаційними панелями з іменами колишніх власників та інженерів-проєктантів, а також про архітектурний стиль. Нині поруч із ними будуть охоронні дошки, розповів головний спеціаліст Департаменту культури та туризму Запорізької міської ради Павло Кравчук. Безумовно, таким будинком є будинок купця першої гільдії Якова Лещинського. Для соцміста таким будинком, безумовно, є круглий дім, розташований у третьому кварталі соцміста. У нас є ще Хортиця, третій історичний ареал. Це такий перший етап, коли ми маркуємо пам'ятки, а потім ми маємо задуматися, що робити далі. Адже ні для кого не секрет, що вони перебувають у вкрай незадовільному стані, десь вже навіть несучі конструкції потребують певного втручання, але там, де ми можемо, ми маємо хоча б певним чином відозмінити їх зовнішній вигляд. Встановити охоронні дошки планують до кінця року. Наступний етап праці фахівців із охорони культурної спадщини – відновлення оригінального вигляду історичних будівель, розповів Павло Кравчук. Однак для цього, за його словами, необхідні значні кошти та тривалий час. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.